недоумок, годоловець. Зону під контроль. Обалдеть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого старається? Халло? Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна каламу. І кайфоломщики тупі. Це б хтось зараз на... Та добро, щоб усіх вставило. Мне тут. Скорей бы назад. Соп. Скорей бы назад. Нет. I'm listening. What did again? Но швидше б назад. Лайну гаму завалити, та? Та унікальне ж місце.
курва, вояки. Усім, хто вільно жити хоче. Все не треба під це. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Oh,
аж ж мені на білому світі жити й наші. Тільки здовго. Дробу!
ідіоти, що ка... Алло! Заточити. Ні, хто яка, я хочу додому. Гори на полонину, там кума для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили довго, і пастюки, звірина. Hey there. Головне надто сі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де понішаються. Ні, ну нормально, що надо. Раз нема, значить людей, звірина бігає, та аномалій купа. Або картки розбудься. Одразу цап за орлі.
то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно... Зота руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з долговцями сі тусує. Сили вже давно спокій. Усім, хто вірно жити хоче, свободне місце знайшлося. Все треба під себе підняти. Все курва під контролем. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Ідіот! Воно завжди виходить. Тенький шматок плати отримай. Thank you.
швидше б назад. Ти то...
Не переживай, дядя. Attention! An emission is approaching. Find cover immediately!